Всім привіт! Сьогодні навчу вас готувати справжній чорний чай вдома. Це дуже і дуже корисний чай. В описі я залишу декілька корисних властивостей цього чаю, і я впевнена, що ви точно захочете його приготувати. Я взяла листя смородини, в ньому дуже багато мікроелементів. Також піде листя малини, при застудах це саме те, що треба. І також піде у мене ще листя вишні, в ньому дуже багато різних флавоноїдів, і це правда дуже корисно. Можна ще використати трошки листя полуниці, але я цього разу не використовую. Всі гілочки треба відірвати від листочків, такі нам не потрібні. А самі листочки треба пропустити крізь м'ясорубку. Цього разу я пропускала крізь електричну, але її, правда, дуже шкода, і краще це робити ручною старою м'ясорубкою. Тому у мене лишилося декілька непотрібних листочків, бо мені стало шкода мою м'ясорубку. І треба тепер цю тарілочку з листочками подрібненими на добу, на 24 години накрити вологим рушником для ферментації. Накриваємо далі або якоюсь тарілкою, або пакетом, плівкою, всім чим завгодно, аби не висихало цю добу. Через добу виставляємо сушитися. Я на деко розкладаю рівномірно свій чай. Він такий, бачите, як гранульований виходить. І десь за добу він на сонечку у мене також висихає. Можна і в духовці підсушити. Я ще також сушила, як був сезон, трохи полуниці і трохи малини. Це просто так, аби гарно було. І тепер змішую свій чай разом з фруктами і можна починати заварювати. Я думаю, що такий чай вам точно сподобається, він виходить, дивіться, якого справжнього насиченого чайного кольору. А який він корисний, я думаю, ви прочитаєте в описі під відео. Обов'язково приготуйте собі такий чай на зиму, поки ще є ця вся зелень. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!